Остап Дроздов, до вас в мене буде запитання. Ці протистояння, з одного боку, так, ми розуміємо, що є ця аксіома, що у держави має бути монополія на використання сили у державі. Так? З іншого боку, ми пам'ятаємо, що було у 2014 році, коли держава намагалася використати цю монополію, чим це завершилося. Зараз, кінець 2019 року, ми знову маємо протистояння, силовиків, активістів. Яка ваша позиція з цього приводу? Що стає причиною такого градусу у суспільстві? Що ви у мене хочете почути? Ви розумієте? По-перше, парламентаризм в Україні помер. Кличте священиків, заказуйте парастас. Парламентаризму в Україні при зеленій владі не існує. Існує апендицит, якийсь додаток до Офісу президента чи адміністрації президента, який просто в статусі безмовних, слухняних кнопкодавів і баранчиків, які будуть голосувати все, навіть не читаючи, не обговорюючи. Це, власне, є зараз тепер парламент, тому ми зараз обговорюємо там кінець року для українського парламенту, якого не існує. А існує зовсім інший орган. Для мене Верховна Рада зараз це є, ну, скажімо так, орган, через який стрімко легітимізовується узурпація влади президентом. Нагадую, його обирали далеко не на ті повноваження, які він, зауважте, за півроку собі через свою однопартійну Верховну Раду порозширяв. Це стосується монопольного впливу на формування силовиків, антикорупційних органів. Тепер це буде стосуватися через ці фейкові децентралізаційні, про що вже Олексій почав згадувати, законопроекти, де взагалі є централізація, а не децентралізація. Це також буде стосуватися і так званого фейкового скасування недоторканності, а по суті це є навпаки цементування недоторканності. Тобто він через свій парламент фактично будує те, що я можу назвати терміном путінізм. Це є повністю віддзеркалення російської вертикальної моделі суперпрезидента. Я хочу наголосити, що ми до виборів президента 2019 року жили в такій-сякій, але парламентсько-президентській республіці. І там дефіс стоїть після слова «парламентський». Там, де основним органом, який творив законотворчу якусь діяльність, який творив регламент життя країни, все ж таки був парламент. І там в парламенті можна було трошки, знаєте, і битися, і за щось там. Ніхто з нардепів не писав кляузи в поліцію. Олексій, я вже про кляузи мовчу. Але зараз фактично, я хочу сказати, парламент уже в тому плані не існує. І існує, власне, суперпрезидентська модель, що фактично є виходом за законні повноваження президента на момент обрання. І тому ми повинні про це вже говорити, як про факт, з яким ми входимо в цей наш, як я завжди люблю казати поетично, наші 20-ті роки. Без парламенту, з парламентом підкаблучним, з суперпрезидентською одноосібною путінського зразка формою правління. І, будь ласка, ви це отримали. І в мене тут основний буде закид. Зараз я перепрошую, що я на початку це скажу, але я все ж таки мушу звернутися до тих людей, які, власне, голосували за цього президента і за цю владу. Шановні друзі, вашими курячими мозгами ви нарешті зрозумієте, що вас намахали, що вашими голосами прикрили, що вам обіцяли скасувати недоторканність, а її посилюють, що вам обіцяли вас захистити, а вам роблять секвестр бюджету, тобто вже заморожування захищених статей, що вам обіцяли такий список, потім зробили все навпаки. Так я ставлю питання, так може нарешті, уже коли було, знаєте, гадати в країні, в масштабах всієї країни, було кому? Хто прибирати буде за вами? Чому за вами прибирати повинні оці якісь, розумієте, ненормальні 5-7%, яких це болить? Мені здається, що зараз все впирається в одне просте питання, і це останнє, що я скажу, бо бачу, що підганяєте. Питання просте, як двері. Нарешті, шановні зелені співвітчизники, візьміть політичну відповідальність на себе за свої голосування, за свою підтримку і за свого президента. Тому що голос протесту, голос претензії, голос вимоги має не зі Львова йти. І не від опозиції, яка не голосувала за цю владу, бо наперед вона знала, що так буде, просто ви не слухали. Голос протесту якраз має йти від вас, мої дорогі співвітчизники зелені, тому що це ваша влада. І будь ласка, то не є вам казочки, знаєте, як в тому анекдоті. Наклали в рояль і сховалися в кущі. Це що, дитячий садочок?
Пора брати на себе відповідальність. Я апелюю до тих людей, які породили владу, яка узурпує саму себе, яка себе зміцнює, яка виходить за межі своїх повноважень, яка фактично формулює путінізм в Україні. Якщо ви за це голосували, будь ласка, вийдіть на авансцену всієї країни і скажіть, так ми цього хочемо. Тоді це принаймні буде чесно. А з кущів говорити, я думаю, це трохи не чесно. Ми в своїй частині програми покажемо рейтинги, до речі, і подивимося, чи люди щось зрозуміли, як змінилися настрої людей. В другій частині не буду зараз відкривати карти, хоча, певно, всім зрозуміло. А тут продовження те, що говорить Остап. З одного боку, я цілком погоджуюся, але як тим людям брати на себе відповідальність, якщо навіть багато з тих, кого вони обрали у парламенті, дуже часто не готові брати на себе відповідальність. І в будь-яких критичних моментах на комітетах вони переглядають закони, не беруть їх на голосування, коли вони відчувають, що є ризики. Ризики вулиці, ризики тиску опозиції. Це риторичне питання. Риторичне. Це риторичне питання. Ну, слухайте, але ми повинні попросити людей, які є джерелом цієї влади, я не кажу просто влади, які є джерелом цієї влади, ми повинні просто їх попросити. Нарешті, будь ласка, заявіть свої претензії на свою владу. Візьміть за горло того, кому ви довірили робити життя краще. Ну, та будь ласка, все, хто як не ви. А це виходить так, ну я ж кажу, знаєте, як робити капості всій країні, тому що вам раптом захотілося жити в серіал «Свати», і ви занурилися сильно в сюжет «Слуги народу» з серіалу, то було кому. А тепер, будь ласка, прибирайте за собою. Ви не малі діти, ви є також мешканці цієї країни. Як бачите, що ваша влада йде не туди, вас обманює, а не нас. Не нас обманюють, тому що ми все наперед знали, я це буду завжди повторювати. Вас обманюють, ну то, будь ласка, так поприбирайте за собою. Генеральне прибирання потрібно влаштувати тими людьми, які влаштували цей кавардак. Вибачте, але це так.